Всім добра, палеоінтелігенти та палеоглядачі. Почнемо ці відео з того, що в кожного вченого є своє власне его, і їм подобається давати назви динозаврам. Взагалі всьому давати назви. Кожному сподобається, якщо якась тварина буде носити її ім'я. І всякий раз, коли вони виявляли те, що виглядало хоч трохи інакше, вони називали це по-інакшому. І у підсумку в нас є велика кількість видів різних динозаврів. Таку долю спіткало рід пахіцефалозавридів, а саме трьох з них – пахіцефалозавра, стегімолоха та дракорекса. От якраз розглянемо їх трьох. Всі знають, що ці троє є родичами, щось на кшталт двовірідного спорідення або чогось такого. Але ніхто з вчених навіть не міг припустити, що вони можуть складатися в більш близьку спорідненість, ніж всі думають. Іншими словами, вчені поглянули на них та побачили певну різницю. Як казав Джек Хорнер, всі ми знаємо, що для того, щоб визначити спорідненість між вами і вашим братом або сестрою, ви не зможете зрозуміти це, просто дивлячись на їхню різницю. Ви можете визначити спорідненість, тільки шукаючи подібності. Ось так і вчені дивились на цих трьох і казали, які ж вони різні, доводячи це тим, що у пахіцефалозавра був великий 60-сантиметровий череп з великим та гладким куполом на голові, невеликі такі шишки позаду голови і шипи на кінці носа. А ось стегімолох, динозавр тієї ж ери, який мешкав той самий час, мав великі 15-сантиметрові гострі шипи, які стирчали в нього позаду голови. Також в нього був зовсім невеликий купол на черепі і шипи на носі. А останній череп належить дракорексу Хогвартса. Розумієте, звідки відомо? Дракон Хогвартса. Звучить багатообіцяюче. Цей динозавр був шипами на носі і виступами, які були на всій голові, але без купола. І ніхто не помітив, що шипи були доволі схожі, але палеонтологи дивились на трьох і казали, що це три різних динозаври, і, мабуть, дракорекс просто самий примітивний з них. Але якщо виставити всі три черепа в лінію, це буде виглядати так. Дракорекс – самий найменший з них, стегімолог – середнього розміру, а пахіцефалозавр – найбільший з усіх. Якщо ж ми розкриємо череп дракорекса, виявиться, що всередині в нього тендітна губчаста тканина, дуже губчаста, а значить, це ще зовсім молода особа, яка дуже і дуже швидко росте. Він стане набагато більшим. Якщо ж розкрити череп стегімолоха, тут таке ж саме. Цей купол, оцей малий купол, дуже стрімко росте. Він дуже швидко росте. І що саме цікаве, що шипи на голові дракорекса теж росли доволі швидко і перетворювалися на 15-сантиметрові шипи стегімолоха. В свою чергу шипи стегімолоха, які стирчали позаду голови, зникали, тобто ставали меншими за рахунок того, як купол ставав більшим. Якщо ж подивитись на пахіцефалозавра, то побачимо в нього вже твердий, сформований купол, а малі шишки позаду голови поволі-поволі зникали і ставали тупими. На прикладі цих трьох динозаврів ми легко, як і палеонтологи, можемо припустити, що це всього лише ряд особин різного віку однієї і тої ж тварини, які проходили такі химерні стадії розвитку. Так що ж це виходить? Дракорекс та стегімолог вимерли? Просто вигадка вчених, і насправді їх навіть не існувало? Скоріше за все, так воно і було. Просто із-за неуважності вчених та гонінню за славою виникла просто маса різних видів динозаврів. Якщо ж ви думаєте, що на цьому ряд помилок палеонтологів закінчується, то поспішаю вас розчарувати. Таких прикладів ще забагато. В наступному відео саме про це й поговоримо. А наразі пам'ятай, завжди перевіряй сказану інформацію та ніколи просто так не вір одним лише словам, навіть якщо їх каже сам фахівець. Завжди май нотку сумніву та все перевіряй. А якщо сподобалось, ну а я ж знаю, тобі сподобалось, постав свій кіготь вверх та підпишись на канал, якщо хочеш стежити за новою рубрикою «Міняючи вигляд». До речі, кому цікаво більше, я залишу ссылку в описі з лекцією Хорнера, де він більш розгорнуто все пояснює. Ну а з вами був Paleo Legends, всім до зустрічі та всім розумної смікалки.